Поки весь Львів святкував річницю міста, у головному управлінні Державної фіскальної служби тривали обшуки. Львівських посадовців підозрюють в участі у масштабній незаконній фінансовій схемі. За версією слідства, посадовці податкової допомагали фірмам виводити офіційні кошти у тіньовий сектор. Схему ухилення від податків викрили слідчі Державного бюро розслідувань спільно з СБУ та НАБУ. Під час обшуків у фіскалів вилучили чималу суму у гривнях та доларах. За попередніми даними, місячний тіньовий обіг конвертаційного центру складав понад 500 мільйонів гривень. Проводиться комплекс слідчих дій, аби встановити службових осіб головного управління ДФС у Львівській області, причетних до вказаної протиправної схеми, а також інших осіб, причетних до роботи конвертаційного центру. Заявили у прес-службі Державного бюро розслідувань. Відмивали кошти у ДФС за допомогою незаконних податкових кредитів. Діяв центр впродовж 2 років. Шкоду економічним інтересам держави у бюро розслідувань оцінюють як особливо велику. Але це доволі вагома частина. Тобто, фактично, 500 мільйонів гривень – це кошти, з яких не сплачені податки. Так? Тобто, бюджет на них втрачає доволі значні надходження. Досудове розслідування наразі триває. Усіх причетних до схеми ще будуть встановлювати. У податковій ситуацію поки не коментують. Працює відомство у звичному режимі. Ніяких змін у режимі роботи головного управління ДФС у Львівській області не відбулося. Ми працюємо згідно з встановленим графіком. Причетним до брудної схеми посадовцям світить відсторонення від посади та до 6 років за ґратами. А бізнесмени, яким допомагали фіскали, у в'язниці можуть провести до 5 років. Тамара Данилова, Любомир Дяк та Віктор Сембратович. Правда наживо. Телеканал НТА.